Шановні присутні, з вашого дозволу до дозволу до відповідно іменою 1985 року народження закінчила кафедру графічного дизайну Львівської національної академії мистецтв. Розміда Юля, навчальний план виконала повністю, допускається до захисту дипломної роботи за освітнім колекційним рівнем бакалавра. Всього нею здано дисциплін 48, з них заліків 16, відмінно 25 образів. За результатами навчання у Львівській національній академії мистецтв Розміда Юля є претендентом на диплом 16. Прошу вам слово. Нашої розкошне середовище для трьохмірної зміни. Перш за все, хочу сказати, що комп'ютер і комп'ютерні ігри стають все більш популярними в наш час. Я, як майбутня мама, переживаю, що все більше агресії. Робота одна з найбільш трудоміських, тому що кожен персонаж, кожна архітектурна деталь була промальована. Відповідно, дипломниця дуже багато часу, зусиль затратила на цю роботу ілюстраторську. Я думаю, що всі цей час і ці зусилля вони надають цій грі особливого авторського настрою, стилю. Мені здається, що якщо далі програмування і програмісти, і колеги, які будуть продовжувати роботу над цією грою,
ще придумують різні цікавинки, які там можуть відбуватися. І це може бути доволі популярна гра. Я думаю, що у вас ще буде далі хороша співпраця. Я вас вітаю. І рецензія. Виконаний матеріал і диплом має спеціальне практичне застосування, засвідчує високий фаховий рівень підготовки та художній смак виконавця. Заслуговує високої оцінки. Іван Білан. Дякую. Чи є питання, бажаючи виступити? Дякую. Прошу вас за слово. Просто хочу подякувати вам за те, що сидите і так уважно слухаєте всіх нас. Подякувати викладачам кафедри за вступу, за те, що вони вчать і хочуть самі вчитися. І хочу особливо дякувати співробітникам за підтримку і презентацію, і хорошу атмосферу. Дякую. Майор Анна Петрівна.